27 жовтня на календарі, в ефірі суботній випуск інформаційної програми «Час». Вітаю, в студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Хто отримає субсидію? Нові правила? Село відроджується, перспективи є. Акція від медиків – берегтись від інсульту. Допоможи дитині. Осінь – час дарувати тепло. І знову дорога забирає життя. Чергова смертельна ДТП трапилась на трасі Київ-Чоп неподалік СМТ Кольчино. Як з'ясували правоохоронці, 18-річний водій автомобіля Renault Traffic, рухаючись у напрямку Сваляви, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з вантажівкою Volvo під керуванням 49-річного іноземця. Внаслідок зіткнення на місці аварії загинув водій мікроавтобусу, 18-річний мешканець міста Мукачева та його пасажир віком близько 20 років. Водій вантажівки пройшов медогляд, який засвідчив, що чоловік за кермом був тверезий. Як зазначили у відділі комунікації поліції Закарпатської області, призначили ряд експертиз з метою встановлення причин та обставин аварії. На Закарпатті прикордонники затримали велику партію контрабандних цигарок – майже на мільйон гривень. В Тячівському районі на кордоні з Румунією прикордонники відділу Солотвино Мукачівського загону виявили понад 25 тисяч пачок контрабандних цигарок. Близько третьої ночі при патрулюванні держкордону прикордонники виявили групу осіб, які рухалися в бік Тиси в безпосередній близькості від кордону. Вони намагалися затримати порушників кордону, але ті втекли. Потім наряд почав огляд прилеглої території і виявив біля самої річки 50 великих ящиків тютюну. Також було виявлено, що загороджувальний паркан пошкоджений, а біля нього розміщені дві дошки для безперешкодного подолання огорожі. Приблизна вартість вилучених цигарок сягає близько мільйона гривень. У країнах Євросоюзу за них можна було б отримати понад 100 тисяч євро. На Закарпатті новий керівник управління СБУ. Президент Петро Порошенко звільнив начальника управління СБУ Закарпатській області та призначив нового. Відповідні укази глава держави підписав 26 жовтня. Так, одним документом з посади звільнено Олега Воєводіна, який очолював управління СБУ з липня 2015-го. На цю посаду він був призначений після збройного конфлікту в Мукачеві за участю представників правого сектору. Іншим указом президент призначив нового начальника управління Служби безпеки в Закарпатській області Володимира Пахнюка, цього ж дня звільнивши його з аналогічної посади у Вінницькій області. 51-річний генерал-майор Володимир Пахнюк, уродженець Рівненської області, в органах Держбезпеки працював з часу їх створення. З жовтня 2014-го був призначений керівником ОСБУ з Житомирської області, а після 2,5 років на цій посаді у травні 2017-го став керівником ОСБУ на Вінниччині. Про 7 основних змін у наданні субсидії розповіли в Ужгороді. На брифінгу озвучили кількість закарпатців, які вже скористалися субсидією. Кому відмовили та коли буде виплачена монетизація пільги? Більше розкаже Мар'яна Мартин. З 1 жовтня тих, хто бажає отримати пільги від держави, чекають нові зміни. Зокрема, збільшилась категорія осіб, що мають право на субсидію. На понаднормову площу житла такими громадянами, які отримують пенсію в зв'язку з втратою годувальника, які отримують пенсію по інвалідності, які досягли пенсійного віку і отримують пенсію за вислугу років, і які отримують державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. На загальних умовах можуть отримати пільгу ті громадяни, в яких є заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску з вини роботодавця. Змінилися і терміни призначення субсидій. Тепер субсидія призначається з місяця звернення до кінця опалювального сезону, до 30 квітня. В кого є індивідуальне опалення, це практично у нас всі мешканці області, до 15 квітня. І розраховується управліннями соцзахисту окремо на опалювальний період і окремо на неопалювальний. Не зможуть отримати субсидію громадяни, які мають заборгованість у виплаті аліментів. А заробітчани, які сплачують податки, мають змогу пільгу отримати. Варто додати, за 9 місяців року правом на одержання житлової субсидії та оплату житлово-комунальних послуг вже скористалися майже 115 тисяч закарпатських домогосподарств. 20 тисяч домогосподарств у нас в автоматичному режимі перепризначено житлову субсидію. 7 тисяч було відмовлено, враховуючи ті вимоги, які передбачені порядком, щодо можливості або неможливості одержання житлової субсидії. Всім іншим громадянам, які мають право і хочуть перевірити своє право на одержання житлової субсидії, починаючи з 1 жовтня, ми радимо звернутися із відповідними документами до місцевого органу соціального захисту населення
Це в першу чергу, якщо на загальних підставах це заява і декларація особи, які... Чиновники також зазначають, виплату частини невикористаної субсидії буде проведено протягом 2 місяців з початку опалювального сезону. З метою підвищення соціального захисту населення в частині надання житлових субсидій запроваджено загальнодержавні гарячі лінії, номера яких ви бачите на екрані. Лідер радикальної партії Олег Ляшко переконаний, малозабезпечені українці повинні отримувати субсидії за спрощеною системою. Тож що вимагає політик? Дивіться в сюжеті. Українці не повинні принижуватися заради субсидії, переконаний Олег Ляшко. Від родини Батуріних політик дізнався, як важко отримати пільгу, навіть якщо в сім'ї є людина з інвалідністю. Приходить цей інспектор, 8:20, я ще не встиг сісти на коляску, який вже нема, пішов. Дзвоню, він збиває... Телефон. Потім дзвоню, другий раз взяв, кажу, я вже далеко вже. Потім він пішов в відпуск, потім була інспекторська якась міністерська перевірка. Потім я дзвоню, коли ж кажу, ви прийдете, вже літо кінчається. Я кажу, у нас субсидії в мене немає. Він каже, не дзвоніть мені і все. Олег Ляшко переконаний, малозабезпечені українці повинні отримувати субсидії за спрощеною процедурою. Оце знущання, коли фактично перетворили це оформлення субсидії у профанацію, для того, щоб просто відрізати мільйони таких сімей, як ви, від можливості отримати субсидії. Добре, що ви добивалися цього, дзвонили, а інша людина опустила руки і заплакали, плюнули і нічого не зробили. І потім ви отримали космічні рахунки, як он ваш сусід розказує, в місяць получають рахунок 3 тисячі гривень на комуналку. Політик вимагає скликати позачергове засідання Ради з питання тарифів, повернути соціальну норму споживання газу та провести масштабну енергомодернізацію, що дасть можливість знизити ціни на блакитне паливо мінімум вдвічі. Чому ви повинні платити таку саму ціну за комуналку, як мільйонери? Він витратить гроші, в нього є гроші на басейни, на все на світі. Нехай платить ціни ринкові. А чому сім'я із доходом 2 тисячі гривень повинні платити таку ж саму ціну, як голова Нафтогазу Коболєв, який отримує 3 мільйони гривень? І тому я добиваюся відновлення соціальної норми споживання газу. Коли ви вкладаєтесь там 1,5-2 тисячі кубів в опалювальний сезон, щоб удвічі менше платили за комуналку. На Виноградівщині розпочали ремонт дороги Великі Кум'яти-Вилок. У Виноградівському районі підрядник розпочав середній поточний ремонт автодороги обласного значення Великі Кум'яти-Вилок на ділянці Великі Кум'яти-Шаланки. Дорога здана в експлуатацію ще в 1958 році. Останні десятиліття тут проводиться тільки ямковий ремонт, тому деякі ділянки розбиті вщент, зазначає голова ОДА Геннадій Москаль. Цього року суцільне асфальтне покриття встелять на найбільш аварійних частинах дороги. Джерело фінансування – Дорожній фонд. Відновлена дорога, відреконструйований будинок культури, а ще багато чого в планах. Віддалене село Родникова Гута за останні 2 роки почало стрімко розвиватись. Після того, як населений пункт став частиною Полянської ОТГ, тут вдалося робити чимало. Ну, які є перспективи у села, дивіться в сюжеті. Все, що вирощують самі, та й споживають. За таким принципом здавна живуть селяни в цих краях. Ведуть і домашнє господарство, тож завжди є свіже м'ясо та молоко, з якого роблять сир та сметану. Зараз у місцевих триває підготовка до зимового сезону. Це фасоля морожена, а це гриби морожені, а це у нас вишня морожена. Тут немає ніяких підприємств та жодного виробництва, тому робочих місць в селі обмаль. З року в рік тутешні їздили на заробітки, а хтось залишався за кордоном на постійно. Та незабаром усе зміниться, переконані селяни. Після того, як населений пункт увійшов до Полянської ОТГ, село почало відроджуватись. Вдалося досить швидко відбудувати дороги та мости, які зруйнувала повінь кілька років тому. І за ці 2 роки, ви бачите самі, повністю відремонтовані дороги, построєні підпірні стінки. Відремонтований клуб. Бюджет був порядка 500 тисяч. На даний час я рахую так, що десь порядка 6-7 мільйонів ми вклали в село. Завдяки допомозі партнерів з краю Височина відновили в селі будинок культури, де також знаходиться місцевий ФАП та бібліотека. Бюджет реконструкції склав майже 1 мільйон гривень. Також вдалося відбудувати місцеву дорогу. Люди кажуть, тішаться, що в селі нарешті з'явились перспективи для розвитку. Змінюється. У нас дорога. У нас світло. Наші діти постійно в хаті сиділи, коло комп'ютерів. Як поробили дорогу, наші діти, велосипеди, яка техніка є всі,
канікули провели по дорозі. Ми за то раді, що бачите. Я думаю, що щось буде. Тому що коли є дорога, а це головне, приїжджають люди, і я думаю, і туризм буде розвиватися. У нас прекрасна місцевість, у нас гірська місцевість, де в нас все є. В нас в лісі є все. Від ягід починає, закінчує осінню грибами. Цікавою родзинкою може стати музей скла, який планують відкрити в селі у майбутньому. До слова, саме тут колись працював великий склодувний завод. Навіть знайшли схемку самого плану тої будівлі, яка була побудована у свій час там у Народниковій Гуті. Тому що там є природна глина, з якої то скло робили. І ми зараз вирішили побудувати на тому ж місці, де воно було, історично в тих же розмірах, і ті всі схемки, і ті всі історичні документи в одній з кімнат зробити як музей, а в другій кімнаті має бути, то не кімната, буде цех, де буде дійсно вироблятися з скла різні там сувеніри, і хочемо зробити його як туристичний маршрут. Місцеві таку ідею схвалюють, впевнені, зможуть відродити ремесло своїх предків. Тут був давно завод. Давним-давно ще батьки мої, бабки мої, мені там я жила, де дійсно був той завод. Пляшки дули, якісь стекляні, а які я не знаю. Вже є плани і налагодити виробництво унікальних біодобавок та розгорнути одну з найбільших в Європі біологічних лабораторій на полонині неподалік села. Територія 31 гектар на полонині, 1150-165 метрів над рівнем моря. Це екологічно чиста територія, де заплановано будівництво біофабрики. Тож напрямків для розвитку тут вистачає. Та головне, люди вірять, що все зміниться на краще, і вони готові особисто брати у цьому участь. Встановити нові вікна, щоб зберегти тепло. Однієї зі шкіл Хуцького Вишкова з'явився шанс замінити вікна та двері на нові металопластикові. Якщо це вдасться зробити, діти будуть навчатись у комфорті, а температурний режим у класах відповідатиме усім стандартам. Більше розкаже Вікторія Василенець. Аби зберегти тепло у шкільних приміщеннях, необхідно для початку замінити всі вікна та двері. Років 10 тому у Вишківській ЗОШ 1-3 ступеня номер 1 частково їх замінили. Тому із 300 вікон ще залишилось замінити більше сотні. Ця потреба в заміні вікон і збереження тепла в школі, вона виникла вже давно. Велика втрата тепла проходить якраз через ці старі вікна і двері, так як вони вже себе, так скажімо, вижили. Вони є в такому стані, що їх вже не можна вважати, що вони отримують тепло. Тому є дуже нагальна потреба заміні цих вікон і встановленні енергозберігаючих вікон. Входів і виходів тут кілька. Власне, є потреба і у заміні вхідних дверей. В найгіршому стані в плані теплозбереження, теплосанації – це школа номер 1. Це ЗОШ 1-3 ступенів. Це 860 маленьких мешканців Вишкова, які регулярно щорічно мерзнуть у цій школі. Тому є така хороша перспектива заміни вікон у цій школі, це близько 120 штук, і дуже надіємося, що до кінця року ці роботи будуть виконані. За десятиліття тут нічого взагалі не робилося по заміні вікон, є велика втрата енергоносіїв. От в нас, як в нашої фракції Радикальної партії Олега Ляшка в Хуцькій районній раді, після звернення Вишківського сільського голови Ярослава Івановича, у нас була ідея зробити проєкт для заміни вікон та дверей. Відповідно, ми звернулися до фракції Радикальної партії, особливо до лідера Радикальної партії Олега Ляшка, щоб він посприяв у виділенні певних коштів, щоб реалізувати цей проєкт. Шанси у школи на реалізацію проєкту великі. Представники місцевого самоврядування Хуцького району кажуть, проєкт внесений в постанову Кабміну по соціально-економічному розвитку, після чого з державного бюджету виділять необхідні кошти. Ми надіємося, що цього року вони надійдуть на рахунки районного бюджету і ми зможемо реалізувати цей проєкт. Приблизна вартість цього проєкту близько 1,5 мільйона гривень. Це, щоб так розуміти, це ми замінимо всі вікна, які не замінені до цього часу. Тобто це близько 120-130 одиниць конструкції.
конструкції, які зможуть зробити школу теплішим, відповідно, і діти будуть навчатися в більш комфортніших умовах. До слова, раніше взимку в шкільних приміщеннях температура падала до 13 градусів, при нормі від 18 до 20. Після впровадження цього проєкту тут збираються реконструювати шкільну котельню та системи опалення в цілому. Котельні покрівля є односкатною, і вона є затікає і псуються стіни, замикають і псуються стіни. Тому є потреба в покрівлі, двоскатної такої покрівлі. Сама система опалювання в школі, вона є в 79-му році, і вона капітально ще не ремонтувалася. Частинами вона проходила певні етапи такого ремонту, поточного ремонту, заміни окремих ділянок труб. Наразі є потреба й у заміні батарей та труб, яким вже майже 40 років. Тож, аби зима для тутешніх школярів була теплою, ще треба багато над чим працювати. У Берегові з'явилась бронзова скульптура відомій акторці Шарі Федак. Таку ініціативу на себе взяв Берегівський драматичний театр. Не випадково було обрано і місце, адже вікна театру тепер дивляться прямо на скульптуру. Її автором став відомий скульптор Михайло Колодко. До осінніх канікул «Укрзалізниця» призначила 8 додаткових потягів. Це допоможе усім охочим організувати групові екскурсії для школярів мальовничими куточками України, вважають у відомстві. Зокрема, на Закарпатті буде курсувати додатковий потяг номер 239 «Київ-Ужгород». З Ужгорода він відправиться 28 жовтня о 18-й та повернеться до Києва наступного дня о 8:37. В Україні серцево-судинні захворювання є причиною 67% усіх смертей. Серед них значна частина через інсульт. Тож ужгородські медики до Всесвітнього дня боротьби з інсультом провели діагностично-профілактичну акцію. Вони вирішили обстежити громадян з метою профілактики. В Україні серцево-судинні захворювання є причиною 67% усіх смертей. Серед них значну частину відіграє захворювання інсульт. Тому ужгородські медики вирішили обстежити ужгородців з метою профілактики. Дуже судинно, я вам сказали, що треба зробити гормон. Але це до ендокринолога. Судини з цього боку нормальніші, з цього боку. Перевіряли судини ужгородцям прямо в супермаркеті. Тут медики встановили УЗД-апарат, вимірювали тиск та розповідали, як уберегтись від інсульту. Ці зміни вони в більшості незворотні, тому ми саме звертаємо акцію на попередження інсульту, на його профілактику. Слідкувати за артеріальним тиском, за дотримуватися певної здорового харчування, фізичною активністю, достатній кількості. І, відповідно, проходити регулярно медогляди. Діагностику проводили з нагоди Дня боротьби з недугом. Обстежували охочих безкоштовно. Лікарі кажуть, жителі міста активно брали участь у акції. Що люди проходять, бачиш, сидять люди в білих халатах, ми їй говоримо, давайте сідайте, обстежтеся, поміряємо вам артеріальний тиск, підете, зробите ультразвукову діагностику судин шиї. І люди дуже активно беруть в цьому участь. Самі ж пацієнти радо вітали ініціативу медиків. Просто для себе, не для чогось, так, щоб знати, як здоров'я в порядку, щоб все нормально. Варто знати, інсульт найчастіше є ускладненням гіпертонічної хвороби. Зазвичай проявляється такими симптомами. Людина не може посміхнутися, вимова нерозбірлива та плутана, не може підняти руки вгору або одна рука занадто слабка. Виникає слабкість або оніміння в правій або лівій частині тулуба та кінцівках. При бодай одному з симптомів варто одразу викликати швидку. Ну а вберегтись можна, дотримуючись здорового способу життя та контролюючи артеріальний тиск. На Закарпатті судитимуть чоловіка, який перевозив через кордон римські монети. Досудове розслідування у кримінальному провадженні стосовно хмельничанина вже завершено, а справу передали до суду. Раніше старовинні монети були виявлені при додатковому огляді мікроавтобуса «Мерседес» української реєстрації. У пакунку було 10 срібних монет часів Римської імперії, яким близько 2000 років. У прокуратурі розповідають, згідно висновку експерта, вони становлять культурну цінність. Чоловік каже, що планував їх подарувати своєму знайомому колекціонеру. У
У Сіднеї відбулося офіційне закриття ігор нескорених. 26 жовтня збірна України провела свій фінальний день змагань в іграх нескорених 2018 в Австралії. Всього українським ветеранам та військовослужбовцям вдалося вибороти 20 медалей в 9 видах спорту та перевершити досягнення збірної України на минулорічних іграх в Торонто, де наша команда завоювала 14 медалей. У Хусті вже стало доброю традицією наприкінці жовтня проводити благодійну акцію «Осінь – час дарувати тепло». Якщо торік студенти-волонтери збирали кошти для дитячого відділення Хуської райлікарні, то цього року це підтримка 10-річного Богдана Фляшко у боротьбі зі страшною недугою. Вже вкотре студенти-волонтери провели благодійну акцію у центрі Хуста, аби фінансово підтримати хворих дітей. Кажуть, здорова нація – здорова держава, а діти – її майбутнє та сила. Знову осінь і знову у нас благодійна акція «Час дарувати тепло». Ініціатором акції є студентська рада міста Хуст, яка діє при управлінні культури, молоді і спорту. До студентської ради входять всі студенти з 7 вищих навчальних закладів, які діють в нашому місті. Якщо торік студенти збирали кошти для дитячого відділення Хустської райлікарні, то цього року це підтримка 10-річного хустянина Богдана Фляшко у боротьбі зі страшною недугою. Так як минулого року результати у нас були хороші, позитивні, то ми вирішили цього року організувати. В мережі Facebook я побачила Богдана Фляшко, хлопчика-хустянина, якому потрібна допомога. Він вже приніс одну операцію, зараз у нього реабілітація, але другий етап ще попереду. І, напевно, 100 найважливіших кроків життя хлопчика. Студентська молодь, як завжди, згуртувалася, і ми вирішили цю акцію саме для нього. Не так давно у хлопчика лікарі виявили злоякісну пухлину в мозку. Зараз він потребує тривалого лікування і до того ж дороговартісного. Таких коштів у матері нема, адже і сина Богдана, і малолітню доньку виховує самостійно. Тому звертається по допомогу до всіх небайдужих. Я обрала професію медсестри, і я люблю допомагати людям. Для мене посмішка другої людини і підтримка моя для неї дуже важлива. Для мене дуже важливо, щоб всі люди на цьому світі були здорові та щасливі. У нас в Хусті сталася така ситуація, що хлопчик захворів на рак. Рік назад в нього померла бабуся та дідусь від раку. Тож студенти ходили вулицями міста із скриньками, куди свій благодійний внесок міг кинути кожен громадянин. Неважливо, скільки вони кидають, а важливо те, що вони все-таки беруть участь і вірять нам, студентам, що ми дійсно допомагаємо і стараємося бути активними і допомагати нашим землякам. Студенти медичного коледжу міряють тиск старшим людям, поять їх чаєм гарячим, гарячою кавою, адже на сьогодні прохолодно. Ну, а завтра, власне, акція буде проходити в кожному навчальному закладі, це вже буде другий тур. Власне, першого дня студентам вдалося зібрати 29 тисяч гривень. Результати дводенного заходу поки невідомі. Однак всі зібрані кошти будуть передані волонтерами мамі хворого хлопчика найближчим часом. Це було останнє повідомлення випуску, і вже в програмі «7 днів у неділю» ви побачите про таке. День автомобіліста та дорожника для тих, хто в дорозі. Кажіть правду, пристрій для зчитування ваших думок. Блискавка, що руйнує, столітня історія, що потребує консервації. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе, побачимось на цьому ж каналі.